Доброго вечора. На годиннику 19:00. Ви дивитесь підсумковий випуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події цього дня. Кава за 17 тисяч. Суддя міськрайонного суду призупинив розгляд справи про штраф Володимиру Зеленському. 100 учасників акції протесту перекрили дорогу в Єрмолинецькому районі, чого вимагали мітингувальники. Льон, бавовна та нитки муліне. Майстриня з Хмельниччини власноруч оздоблює вишивкою маски. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Андрій Місінкевич призупинив розгляд справи про штраф президенту Володимиру Зеленському за порушення карантинних обмежень. Судове засідання тривало близько години. Також сьогодні розглядали справи по головному санітарному лікарю України Віктору Ляшку, голові Хмельницької ОДА Дмитру Габінету, Хмельницькому міському голові Олександру Семчишину, першому заступнику керівника Офісу президента Сергію Трофімову, керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку та власнику кафе. Які ще рішення ухвалив суд, знають мої колеги. Подробиці далі у сюжеті. Сьогодні о 9 ранку у Хмельницькому міськрайонному суді розглянули справу президента України Володимира Зеленського щодо порушення карантинних вимог. Ні глава держави, ні його представник на слухання не з'явився, каже суддя Андрій Місінкевич. Судове засідання викликалась особа, яка притягується до адміністративної відповідальності. Так, на зазначений день і час не з'явилася. Про причини неявки на сьогоднішній день суд не повідомлений. Заявку питань про відкладення розгляду справи до суду не надійшло і на час слухання справи судді не повідомлені. Андрій Місінкевич додає, присутність особи, яка притягується до адміністративної відповідальності за статтею 44 зі значком 3 Кодексу України, не обов'язкова. 3 червня 2020 року близько 17:30 в громадській споруді «Лямур» Зеленський Володимир Олександрович перебував без захисної маски, чим порушив правила щодо карантину, встановлено під пунктом 1 пункту 3 постанови Кабінету міністрів України від 20.05.2020 року номер 392. Після повернення з нарадчої кімнати суддя зачитав ухвалу, в якій йдеться, що адміністративне правопорушення є. Проте на президента України під час виконання своїх обов'язків діє закон щодо недоторканності. Пояснення: особа, яка притягується до адміністративної відповідальності по суті порушень, де зазначено, що визнаю вину. Нагадаю, 3 червня під час робочої поїздки на Хмельниччину президент Володимир Зеленський випив каву в одній з кав'ярень міста в той час, коли закладам було заборонено приймати відвідувачів в приміщенні. Разом із ним були головний санітарний лікар Віктор Ляшко, голова Хмельницької ОДА Дмитро Габінет, Хмельницький міський голова Олександр Семчишин, перший заступник керівника Офісу президента Сергій Трофімов та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Сьогодні розглядали справу за порушення карантинних норм і головного санітарного лікаря України Віктора Ляшка. Суддя Хмельницького міськрайонного суду Надія Салоїд ухвалила рішення сплатити штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Обвинувачений у скоєнні адміністративного правопорушення у суд не з'явився та не подав клопотання про перенесення розгляду справи. Ляшка Віктора Кирилловича визнати винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 44 значком 3 Кодексу України про адмінправопорушення. Та накласти на нього стягнення у виді штрафу у розмірі 1 000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 17 тисяч гривень. Тягнути Ляшка Віктора Кирилловича на суд держави судові звіт в сумі 420 гривень 40 копійок. Відповідні рішення про стягнення штрафу у розмірі 17 тисяч гривень суддя Надія Салоїд ухвалила також стосовно власника кафе Андрія Мельниченка та першого заступника керівника Офісу президента Сергія Трофімова. Ані обвинувачених, ані представників у суді не було. Рішення суду вони можуть оскаржити у Хмельницькому апеляційному суді впродовж 10 діб. Анастасія Збродова, Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні у Хмельницькому міськрайонному суді також розглядали справу про порушення карантинних норм головою Хмельницької ОДА Дмитром Габінетом, Хмельницьким міським головою Олександром Семчишином та керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком. Їм також присудили штраф у розмірі 17 тисяч гривень. На Хмельниччині станом на 18:30 не виявили нових випадків захворювання на COVID-19. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстрованих 611 випадків на COVID-19. З них 478 осіб одужало. Від початку пандемії всього
області зареєстровано 14 летальних випадків. Нагадаю, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 608 випадків COVID-19. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 100 учасників акції протесту перекрили дорогу державного значення в селі Правдівка Ярмолинецького району. Про це розповіла організаторка заходу Наталія Беренда. За її словами, основна вимога учасників – не приєднання Ярмолинецького району до Дунаєвецького. Більше про подію знає мій колега Михайло Жила. О 10-й годині люди почали збиратися біля будівлі колишньої сільради села Правдівка Ярмолинецького району. За 30 метрів – міжнародна траса Н-03 Житомир-Чернівці. Громадський порядок охороняли 10 поліцейських у формі. Ми тут зібралися, це зібралася і громада Ярмолинецького району, тому що ми не згідні з тим рішенням, що нас як баранів хочуть загнати в стадо, в Дунаєвецький район. Тому, а ми межуємо з Хмельницьким. Ми хочемо наші вимоги приєднати нас до Хмельницького району, а якщо неможливо, щоб в повному складі залишити Ярмолинецький район. Станом на сьогодні за приєднання до Хмельницького району зібрали майже 12 тисяч підписів, каже Наталя Беренда. Михайло Кознець з Ярмолинець ставить свій. Ярмолинці знаходяться близько до Хмельницького, набагато ближче, ніж Дунаївці. По-друге, сама інфраструктура. І багато разів приходиться їздити в Хмельницький. І заодно рішати питання нагальні, якщо там вже буде районна адміністрація і все інше. Тим більше ми знаємо, де то знаходиться. Попутньо які справи ще можна вирішити. Біля 40% жителів тільки нашого маленького містечка Ярмолинець працює в місті Хмельницькому. Ми запросили голову обласної державної адміністрації на наше сьогоднішнє зібрання. Ми його поки чекаємо. Замість голови Хмельницької ОДА до людей вийшов голова Ярмолинецької райдержадміністрації Василь Гуменюк. Сформоване звернення до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до голови адміністрації. Лист спільний щодо приєднання Ярмолинецького району до Хмельницького району. Ми розуміємо, що розглядати Ярмолинецький район як цілісний, і щоб він залишився районом, це, ну, давайте, нереально, це правда. До приєднання до Хмельницького району, і ми вважаємо, що нам буде краще в Хмельницькому районі, ніж в Дунаєвецькому районі. Ми вже зареєструвалися до Комітету Верховної Ради, і ми будемо присутні на комітеті, коли будуть розглядати це питання створення Дунаєвецького району. Словами Василя Гуменюка, він є громадянин і як керівник району підтримує приєднання Ярмолинецького району до Хмельницького. Оскільки Дмитро Габінет до людей не приїхав, учасники перекрили дорогу, каже Наталія Беренда. Акція почалася об 11:23. Люди ходять пішохідним переходом. За 8 хвилин покидають проїжджу частину. На камеру поліцейські кажуть, в акції беруть участь до 100 людей. Порушень громадського порядку не фіксували. Сьогодні на 10 хвилин перекрили дорогу. Це в нас попереджувана акція. Ми готові до безстрокових таких акцій. На цілий день будемо пластом тут лежати, ну, щоб нас дочули, щоб нас приєднали, бо це крик душі. Габінет до нас не приїхав. Ми вчора йому закинули листа. Міг заступників, мало там заступників в кабінетах сидять. Вони ігнорували оцих людей, оцих 15 тисяч підписів. Якщо влада не виконає вимоги протестувальників, вони готові знову перекривати трасу, пікетуватимуть облдержадміністрацію за необхідності Верховну Раду, каже Наталія Беренда. Додає, протестувальники оголошують безстрокову акцію. Михайло Жила, Юрій Чорний, новини на Суспільному. Хмельниччина. Нагадаю, Кабінет міністрів України 12 червня затвердив проєкт території об'єднаних територіальних громад та новий перелік районів. У даному проєкті пропонують існуючі 20 районів Хмельниччини ліквідувати та утворити 5 нових – Дунаєвецький, Кам'янець-Подільський, Староконстянтинівський, Хмельницький та Шепетівський. Посилку на схід України відправляють хмельницькі волонтери. За словами голови громадської організації «Державницька ініціатива Яроша» у Хмельницькій області Валентини Базилюк, збирали посилку небайдужі хмельничани. Що передають захисникам Сходу України, дізнавалася знімальна група Суспільного. Кілька днів тому до хмельницьких волонтерів звернулися українські добровольці зі Сходу з потребою в маскувальних сітках, кікімерах та продуктах харчування, розповідає голова громадської організації «Державницька ініціатива Яруша» Хмельницької області Валентина Базилюк. Вони перелік нам зробили, і ми однією родиною хмельницькою зібралися. За одні сутки зібрали. Привезли сьогодні. Дві сітки відправляємо 5-метрової довжини. І, ну, ми потрошки всім, ми ж не можемо одну точку, тому що хлопці потребують
дуже. Валентина Базилюк додає, до збору посилки долучились волонтери зі шкіл міста. Зокрема, зібрали продукти харчування, засоби гігієни та оплатили пошив прапорів для батальйону «Арата», які виготовили на одному з хмельницьких підприємств і передали волонтерам для відправки для українських захисників. Ми також на 8-й батальйон добровольчої української армії «Арат» відправляємо 9 стягів. Зараз, як ніколи, наші хлопці, воїни, як в Збройних силах, так і в добровольчій армії потребує як і продукти харчування, так і засоби гігієни, і приладдя всяке, і сітки, і маскувальні сітки, і форма. Все, що необхідно, зібрали. І хлопці наші отримають на днях. Відправкою посилок на схід від початку російсько-української війни займається президент благодійного фонду «Центр Добриня» групи «Армія СОС Хмельницький» Михайло Худзик. Каже, раніше допомагала регулярній армії. Тепер допомоги більше потребують добровольчі батальйони. 2 роки ми займаємося тим, що допомагаємо тим людям, які вивозять і евакуюють поранених. І, на жаль, 200-х вивозять з поля бою. Ми працюємо в основному через департамент освіти, залучаємо навчальні заклади, середні, дошкільні, також профтехосвіта. І до свят ми організовуємо акцію, збираємо ці продукти, тут формуємо посилки і потім протягом певного періоду відправляємо. Михайло Худзик додає, люди передають переважно продукти харчування, побутову хімію, а на благодійні кошти купують талони на пальне для воїнів. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. Понад сотню масок під час карантину пошила і оздобила вишивкою хмельничанка Світлана Могільнікова. Каже, свої вироби дарує рідним, друзям і знайомим. Жінка давно захоплюється вишивкою, тому в її оселі всюди власноруч вишиті картини. Роботи майстрині бачила моя колега Леся Боровець. Вишивати картини хмельничанка Світлана Могільнікова почала 10 років тому. Каже, процес вишивки принадив тим, що під час нього відчуваєш душевний спокій. За цей період майстриня вишила понад 50 картин в різних техніках, більшість з яких оселилася в українських домівках та за кордоном. Я завжди виробляла свої роботи з любов'ю. Одна моя із робіт знаходиться в Нью-Джерсі, до речі, а друга – в Петропавловськ-Камчатській. Ще декілька робіт в мене знайшли свої оселі в Криму, до речі, бо я дуже багато часу проводила в Криму і дуже багато в мене там друзів, і я їм дарувала вишивки, дарувала картини. Першу картину Світлана Могільнікова вишила за мотивами пейзажів художника-мариніста Івана Айвазовського. Найдовше працювала над іконою Божої Матері з немовлям розміром 95 на 75 сантиметрів. Жінка каже, початок роботи давався важко. Тричі вона сідала за вишивку і тричі її відкладала. А потім якось я зібралася думками і зрозуміла, що мені треба зробити цю ікону. Це моя гордість, тому що в кожній жінці, в кожній хаті повинна бути ікона. Кожен крестик, він індивідуальний, кожен вишитий з такою любов'ю, він кожен має свою таку ознаку, що я навіть знаю, де я зробила помилку, а де я не зробила помилку. На всіх своїх роботах. З часом до вишивки нитками додалось захоплення вишивкою бісером. Нещодавно Світлана Могільнікова почала опановувати кругову бісерну вишивку. Новітня така технологія, розробка, що вишивки починаються з центру вишивки і йдеться вона по колу. Це дуже гарна техніка і вона в кінці своєї роботи закінчується дуже гарним результатом. Під час карантину Світлана почала шити захисні маски, які оздоблювала індивідуальною вишивкою хрестиком. Для масок жінка використовує тільки натуральні матеріали – льон, бавовну та нитки муліне. Для мене дуже важливо, щоб кожна маска мала не тільки захисну функцію, але щоб для людини і було зручно в ній ходити. Тому це повинна бути дихаюча тканина. Я хотіла просто внести і подарувати людям любов, і щоб вони зрозуміли, що маска є не тільки захисною і має бути не тільки захисною спорукою, да, для повсякденного нашого часу, але щоб вона ще мала і якісь оздоблювання. Тому я почала вишивати міні-картини. Свої маски Світлана дарувала новим друзям, з якими познайомилась під час зйомок всеукраїнських телевізійних проєктів «Майстер-шеф» та «Міняю жінку». Я дуже подружувалася з переможницею першого сезону «Майстер-шеф» Світланою Шептухою. І, до речі, ми дуже в гарних відносинах. І я її під час карантину відправляла не одну із своїх масок. У планах майстрині створення власного бренду вишитих екосумок.
В мене дуже велике бажання зробити свою власну лінію сумок з моєю вишивкою, і щоб вони приносили і натхнення, і любов, і зручність для кожного його покупця. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Побачимось.